Криму, в Феодосії, продовжує горіти нафтобази, ну як нафтобази, там великий термінал на хвилиночку, просто вони так якось собі називають то все нафтобазою, применшуючи наші здобутки, але не получиться. Тож, в Кримській Феодосії евакуювали понад 1000 мешканців через український удар по, ну давайте так, нафтобазі, якщо ви хочете так, то давайте вже будемо так називати речі. А значить, пожежа триває другий день поспіль. Про це повідомив призначений Росією так званий глава міста Ігор Ткаченко. За його словами, до пунктів тимчасового розміщення було евакуйовано 1047 осіб, які мешкають недалеко від місця надзвичайної ситуації або ЧП. Вони дуже люблять говорити, що то произошло там. А напередодні 7 жовтня нафтобаза зазнала української атаки. Там з 6 на 7 так це відбувалося. В місті було запроваджено режим техногенної надзвичайної ситуації муніципального характеру. Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по важливому об'єкту Росії, який, як стверджується, забезпечував потреби російської армії в Україні, тому що Крим – це Україна, я нагадую. Ну і також Кримський вітер раніше писав, що від нафтового терміналу, бачите, Кримський вітер пише нормальними словами, термінал там, що горить, залежить поставка палива у всьому анексованому Криму. За даними каналу, внаслідок удару, 3 резервуари нафтобази знищені, ще 3 пошкоджені. Ну, а оскільки воно ще й досі все горить, то невідомо, що там залишиться у підсумку. Досвід підказує, що за 7-10 днів, не за 2-3 тижні, а саме за 7-10 днів воно обов'язково все вигорить. І є думка, що воно буде горіти десь до 10-12 жовтня, власне, до зустрічі в Рамштайні. Ну, таким чином, не сигналізуючи західному світу, що саме активні дії є запорукою дипломатії по відношенню до російських нацистів. Ну, тобто, що мається на увазі? Якщо люди вже взялися до зброї, я говорю про загарбників, то якщо хочеться дійсно вирішити проблему і питання, то треба застосовувати зброю. І от воно там горить, нам це подобається. Між іншим, вчора ввечері там зірвалася ще одна цистерна. І, власне, тому там прийшли до висновку, що краще вже воду не витрачати, просто почекати, як і коли воно все там вигорить. І ця база, вона теж використовується для того, щоб забезпечувати російське військо, яке діє в Запорізькій і в Херсонській областях.